У вересні наш канал розповідав про те, як жителям Скотарського увірвався терпець. Місцеві жителі вирішили перекрити дорогу і дати розголосу проблемам в селі, адже мовчати і бездіяти, кажуть, більше не було сил. Чимало людей тоді зібралося під стінами сільської ради, аби почути відповіді на наболілі питання. Насамперед, їх цікавило, коли ж відремонтують центральну дорогу та коли в селі припинять масову рубку лісу. Сюди приїхали голова РДА та представники лісгоспу. А от сільський голова терміново був змушений піти у відпустку. Лікар пішов у відпустку, чому ще це знаходиться? Вам не треба операція. Скаржилися місцеві на якість води. Розповідали, мало того, що річка обміліла після масових, нібито санкціонованих санітарних рубок лісу. Так селом текли ще істоки із місця будівництва Бескидського тунелю. Проводиться в нас будівництво Бескидського тунелю, про який вже всі знають добре. І відходи зливаються прямо в русло річки, не пропускаючи їх через фільтри, які б мали її очищати, і щоб вже вона була там очищена. Спочатку йшло це не так часто, але люди вже починали замічати, після чого майже кожен день річка просто забруднена. Варто відзначити, після того, як цій справі надали розголосу, річка раптом випадково очистилася. На масову рубку лісу селяни також більше не скаржаться, а от дорога, напевно, стала ще більш розбитою. Та і це не увесь перелік проблем у Скотарському. В селі не один, а кілька аварійних мостів, що будь-якої миті можуть завалитися. Кілька будинків тут може відрізати від села. Тобто самі їх встановити. Просто, щоб було матеріал. На останній сесії сільської ради 21 листопада депутати питали у голови, чому він не шукає альтернативні шляхи вирішення проблеми. За словами депутатів, свого часу місцевий підприємець готовий був надати плити безкоштовно, але сільський голова до нього так і не звернувся. Вже не є, ви то розумієте? Ви просиділи плити, вже не є. Ми два роки все продумали. Тоді ж на сесії депутати вкотре скаржилися на відсутність порозуміння між громадою та сільським головою. Коли були питання, піднімалися, щоб зійтися в місцевий клуб для сільських зборів на вирішення таких питань, як вирубка лісів, забруднення річки. Він не з'явився. Сільський голова мовчав. Відтак депутати висловили йому недовіру. 9 проголосувало за довгострокове припинення повноважень очільника села, 2 проти, 1 утримався, 2 на засіданні не було. Загалом 9,3 голосів із 14 можливих. Ми вирішили поцікавитися безпосередньо у сільського голови, що він думає з приводу конфлікту із депутатами. І, можливо, є цьому якесь інше пояснення. Відповів, що не розуміє, чому до нього таке упереджене ставлення. Нагадаємо також, що сільський голова Скотарського вирішив з'ясовувати стосунки із сільськими депутатами та активістами у суді. Він подав на них заяву до правоохоронних органів за образи та начебто погрози. До мене в кабінет, коли нікого не було в сільській раді, зайшло 4 чоловік. 3 депутати – Беца, Михайло, Лакатор Сергій, Могиш Віктор і Ярема Василь, житель села. 3 депутати і Ярема. Той почав намахуватися на мене, що хотів вдарити, а Беца ображав нецензурними словами. У нас була розмова з головою сільради в кабінеті на повищених тонах, тому що нашого депутата, як на мою думку, незаконно звільнили з роботи, тому що він підтримав нас, і мене надали голові сільради і там всім його колегам премію. Його звільнили з роботи, він там проробив 10 чи 12 років, у нього дитина інвалід, він взяв кредити, щоб дитину лічити, і тепер його... Він залишився без роботи. І на суді відповідачі розповідали, як голова випробовує терпіння селян, не виконує свою роботу належним чином та не хоче спілкуватися з громадою. Тож чому сільський голова не звітує перед селянами? Звітувати, як кажуть, то вже остання справа, треба зробити, розумієте, і сказати, що не зроблено. Хоча нашій знімальній групі розповів про те, що вдалося зробити на посаді сільського голови. Правда, за 2 каденції. Садик перекрили, вікна поміняли, газифікацію провели, міру можливості, як кажуть, комунальні дороги засипали. Оце групка всіх депутатів, що рахують, що щось більше можна було. Щодо жахливої дороги, то перші питання на шляху до вирішення проблеми зроблені, стверджує сільський голова. Зробили ми тепер проєкт на капітальний ремонт. Значить, думаю, що Мінрегіон буде в найближчі дні зареєструємо на 6 266 000 гривень. Можемо попасти під програму регіонального розвитку, і де 10% наших, 90% фонду.
Тож, чим завершиться конфлікт, поки невідомо. Та місцеві жителі сподіваються на його мирне врегулювання і на те, що проблеми села таки вирішать.